Це 8-ма лікарня Львова. На сьогодні тут 210 хворих на коронавірус, з них 13 у реанімації. Усі вони підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Але обладнання бракує, і в лікарні оголосили збір коштів на закупівлю нових апаратів. Загалом у нас є 22 ШВЛ, тобто зараз вже є 13 задіяних в ковідній частині, плюс вся інша частина задіяна в ургентній частині. Регулювати ситуацію можуть тільки пацієнти, які будуть обережні, які зайвий раз не будуть наражати себе на небезпеку, які будуть вакцинуватися. І тоді ми зможемо цей ланцюг, скажімо, такої критичної ситуації перервати. А це обласна інфекційна лікарня, і вона на 100% заповнена хворими на ковід. На сьогодні ситуація найскладніша за весь період епідемії. Сьогодні в нас перебуває 256 хворих на 230 ліжок, на які розрахована лікарня. Тобто наші пацієнти лежать в коридорах, кладових колишніх. Такий потік пацієнтів. Також повністю заповнена і реанімація інфекційної лікарні, яка розрахована на 10 ліжок. 6 хворих підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Інші пацієнти, вони в нас на високопотоковому кисні перебувають. Ось, в принципі, такого, щоб не вистачало місця чи не вистачало апаратів для штучної вентиляції легень, нас ще не було жодного разу. Ось, нас є достатня кількість. Крім того, ми застосовуємо практику надання такої допомоги тяжким пацієнтам і по відділеннях, де ми зробили палати такі інтенсивної терапії. Медики кажуть, кількість госпіталізацій різко зросла за останній тиждень. Останній тиждень такий стрімкий ріст. Вже так близько місяця помаленьке зростання було. Влітку було зовсім затишше. А зараз кількість пацієнтів стрімко зростає. І так виглядає, що побили ми рекорд весняний, коли була хвиля така висока. Зараз цей рекорд побитий. І так виглядає, що це швидко не зупиниться. Щодня у цю лікарню госпіталізують приблизно 30 пацієнтів. Стільки ж виписують. Переважно більшість, практично всі з цих хворих, це тяжкі пацієнти, які потребують кисневої терапії і іншого комплексного лікування. Звичайно, певна кількість вакцинованих чи один раз, чи двома щепленнями до нас поступає. Це поодинокі випадки. Це може бути приблизно 1% від всіх пацієнтів. Але в будь-якому випадку лікувати їх набагато легше. Той стан, який в них є, набагато краще піддається лікуванню, і вони перебувають в стаціонарі менше. Побільшало і госпіталізацію дітей з коронавірусом. Через це у дитячій лікарні «Охматдит» минулого тижня розширили ковід-відділення з 50 до 120 ліжок. За добу тут госпіталізують від 6 до 10 дітей. Зараз у стаціонарі перебуває 41 дитина. Зараз ми спостерігаємо підвищене захворювання дітей, тобто поступлення в нас є зараз багато, за вересень, за жовтень у нас дуже багато поступлень, власне, минулого року у нас було набагато менше дітей в такий період. В реанімації перебуває дві дитини, в них вже є ПЛР від'ємний, тобто була дитина з важкою пневмонією ковідною, і інша дитина в нас лежить мультисистемним запальним захворюванням, яке теж є внаслідок ковіду перенесеного. Одна дитина дихає самостійно, а інша на ШВЛі, маленька трьохмісячна дитина. Загалом у лікарнях Львівщини є понад 3 тисячі хворих на коронавірус. За минулу добу із діагнозом COVID-19 госпіталізували 341 людину. В реанімації перебуває більше 200 пацієнтів, з них на апаратах вентиляції легень 65 людей. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.